Знання без кордонів. Лисичанська багатопрофільна гімназія, а нині ліцей номер 17, оголошує набір у 5-11 класи на новий навчальний рік. Готові прийняти у свою команду учнів з будь-якої точки світу, кажуть у закладі. Весною 2022-го будівлю школи, архітектурну пам'ятку 19 століття, зруйнували російські загарбники. А сам Лисичанськ наразі в окупації. Та жагоду знань знищити неможливо, переконані учні і вчителі. Тому навчання в закладі продовжується онлайн. Як український освітній осередок із бельгійським корінням долає виклики сьогодення та як стати частиною гімназичної родини – далі в сюжеті. Привіт, мій любий Лисичанський ліцей номер 17. Я дуже скучила за тобою. Дуже скучила за усіма своїми друзями, однокласниками і вчителями. Сподіваюся на швидку зустріч. Усіх вас обіймаю і цілую. Сьогодні учні Лисичанського ліцею номер 17 передають привіт з різних куточків України та світу. Через війну їхнє спілкування та навчання обмежене монітором девайса. Перш за все, ми з вами відповімо на запитання теоретичного характеру. Пограємо в таку американську гру «Джепарді». Ви бачите тут зображені подаруночки. За кожним подаруночком криється якесь запитання про дієприкметник. І нам потрібно відповісти на це запитання. О, Сергійко підніс руку. Будь ласка, Сергійко, обирай, будь ласка, яке запитання тобі подобається, будь ласка. Я вибираю найперший подарунок. Вони хочуть отримувати знання у школі на Лисичанських пагорбах, але не можуть, бо місто окуповане, а заклад освіти постраждав внаслідок ударів окупантів у травні 2022-го. Та біологія чи хімія? Клас. І мій клас любимий. Математика. Єлена Володимирівна, бачили б, що ці тварі зробили з ним. Діти і вчителі звикли до дистанційки ще за часів вимушеного карантину. Кажуть, тепер адаптуватися до нових реалій легше. Наш клас застав різні періоди навчання. Був час, коли навчання проходило офлайн. Кожен урок був схожий на пригоду і проходив класно та енергійно, як і зараз на дистанційному навчанні. Особлива подяка нашим вчителям. Наприклад, я ними захоплююсь, тому що зараз, складний для нас всіх час, вони знайшли сили та опанували нову систему навчання. Понад 20 вчителів в екстремальних умовах війни не розгубилися, а налагодили уроки з різних міст, ба навіть країн. Говорять, онлайн-формат, хоч і мінімізує спілкування віч-навіч, але ж відкриває нові можливості та формує нові навички. Зараз ми всі, учителі, учні, батьки, перебуваємо в різних країнах, але ми все одно разом. Ми – єдиний колектив, здатний подолати труднощі, бути, як завжди, попереду. Бути попереду гімназії дозволяє нестандартний підхід до освітнього процесу. Навіть дистанційно традиційні заняття чергуються з годинами спілкування, поезії, кіно, емоційного розвантаження. Незважаючи на те, що в дуже важкий час для нашої країни ми повністю перейшли на дистанційне навчання, якість нашої освіти зовсім не змінилася. Так, звичайно ж, між дистанційним і очним навчанням є велика різниця. Але завдяки професіоналізму наших вчителів та їх методів навчання ця різниця не відчувається. Як і раніше, гімназисти складають ЗНО з високими показниками і вступають до омріяних вишів. З порогу гімназії вирушили в доросле життя вже майже 3000 випускників. Кожен п'ятий з них – медаліст. Нині війна розпорошила лисичан по світові, але жага до знань немає кордонів, переконані учні. Гімназія – це одна дружня сім'я, де кожен з нас допомагає один одному. Навіть під час війни ми залишаємося згрупованими і готові навчатися в гімназії далі. Вважаю, що наша школа така єдина, навіть схожих не існує. І навіть зараз, коли ці нелюди зруйнували все те, що я так любив, все те, що ми так любили, знаючи велику завзятість та справжню силу нашого навчального закладу, я впевнений, ми швидко все відбудуємо і підемо далі, так, як і завжди, так, як нас вчили. Сьогодні Лисичанська гімназія запрошує на навчання. Вступити до престижного закладу України можна з будь-якої точки світу. Для цього достатньо заяви, свідоцтва про народження чи паспорта, документа про початкову або середню освіту. Все це фотографуєте та надсилаєте ось на цю адресу. Більше інформації за телефоном, який бачите на екрані. Де б ви не були,
у великому місті чи маленькому селищі, запрошуємо на навчання в Лисичанський ліцей номер 17. Ми розкидані по світу, але завжди залишаємося серцем з Лисичанським ліцеєм номер 17. Приєднуйтесь до нас! Валентина Максимович, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».